У рамках гуманітарної допомоги 12-та державна пожежно-рятувальна частина ще у минулому році отримала нову автоцистерну. Автомобіль основного призначення торгової марки «Вольво» надали колеги з Британії. Наразі вже проведене переобладнання та здійснене наповнення усіх відсіків необхідним приладдям для ліквідації надзвичайних ситуацій. Додатково особовим складом підрозділу автомобіль укомплектовано ємністю для піноутворювача. У 22-му році, завдячуючи нашим колегам з Британії, головне управління ДСНС Черкаської області отримало в напрямку гуманітарної допомоги ряд пожежних автомобілів. Один з них, а саме пожежна автоцистерна, була розподілена на наш смілянський підрозділ. За рахунок державних коштів здійснено переобладнання зазначеного пожежного автомобіля, а саме перестановка керма з правої сторони на ліву. І даний автомобіль поставлений в оперативний розрахунок Смілянської пожежної частини. Особовим складом підрозділу проведені ряд заходів стосовно переобладнання даного автомобіля під пожежотехнічне озброєння, що характерне для України. І із січня 2023 року автомобіль виконує бойову задачу на території міста Сміла. Особовий склад пожежної частини уже неодноразово провів тренування та перевірив усі можливості нового автомобіля. Подача води та піни здійснюється потужно та відмінно. Рятувальники дуже задоволені та вдячні партнерам за допомогу. Тепер ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій будуть відбуватися ще швидше та комфортніше.